Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». З 1 грудня 2016 року в Україні зросла мінімальна зарплата. Тепер вона становить 1600 гривень. Таке зростання відбулося згідно закону України від 25 грудня 2015 року про державний бюджет на 2015 рік. На які відрахування впливають такі зміни в наступному сюжеті? Мінімальна заробітна плата – це законодавчо встановлений розмір оплати праці за некваліфіковану працю, нижче якої не може проводитися оплата за виконану роботу, та є державною соціальною гарантією, обов'язковою на всій території України для суб'єктів господарювання, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Отже, сума заробітної плати працівнику з 1 грудня цього року повинна бути не меншою, ніж 1600 гривень. В погодинному розмірі тепер мінімальна оплата в Україні становить 9 гривень 59 копійок. Розмір мінімальної зарплати впливає на розрахунок єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З 1 грудня 2016 року мінімальний страховий внесок становить 352 гривні, а максимальний розмір зарплати, з якої сплачують страхові внески, тепер 40 тисяч гривень. Фізичні особи, підприємці на загальній системі оподаткування та платники єдиного податку першої і другої групи сплачуватимуть єдиний соціальний внесок за грудень не менше, ніж 352 гривні. Без змін залишаються розміри податкової соціальної пільги, граничний розмір доходу, який дає право на отримання такої пільги, гранична норма добових витрат на відрядження та ставки єдиного податку для платників першої та другої групи. А з 3 грудня в Україні збільшилися мінімальні ціни на окремі види алкогольних напоїв – горілку, коньяк, натуральні вина та вина ігристі – шампанські. За продаж алкогольних напоїв за цінами нижчими від встановленого обов'язкового мінімуму передбачені штрафні санкції. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про встановлення розміру мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв, в усіх торгових точках змінять ціну на горілку, вина, коньяки, в тому числі і імпортні. Тепер, приміром, за півлітрову пляшку горілки з вмістом спирту 40 градусів потрібно заплатити не менше 69 гривень 78 копійок. За півлітрову пляшку коньяку три зірочки не менше 104 гривень 90 копійок. Новизною даної постанови є те, що в даній постанові є розбиття вин на встановлення вин двох груп мінімальних цін. Це значить вино натуральне за в скляній тарі 0,7 і в іншій тарі за літр 33 гривень. І вино, виноградне натуральне з додаванням спирту та міцні – 42 гривні. За 0,7 у скляній тарі 0,75 вино шампанське, мінімальна роздрібна ціна становить 69,90. Мінімальна ціна встановлюється відповідно собівартості виготовлення продукції. Якщо продаж алкогольних виробів відбувається за цінами нижчими від встановленого мінімуму, передбачені штрафні санкції. Відповідальність за порушення мінімальної ціни, наприклад, якщо буде реалізовано в роздрібній мережі горілку нижче 69,78, буде штрафна санкція. Це береться в кількість отриманого даної продукції, множиться на 69,78. Отака штрафна санкція буде, але не нижче 10 тисяч гривень. Крім того, ціни на алкогольні напої нижчі за встановлені мінімальні повинні насторожити покупців. Швидше всього, в таких випадках вам пропонують фальсифікат. І, як завжди, у кінці року фіскальні органи Прикарпаття підсумовують результати праці. Як виконувався бюджет? Які реформи і зміни відбувалися у фіскальних органах? Як налагоджувалася співпраця з громадськими організаціями? Про це в коментарі начальника головного управління ДФС в Івано-Франківській області Ірини Столярик. У нас прораховується позитивна динаміка по всіх бюджетоутворюючих платежах. З податку на додану вартість ми додатково забезпечили надходження до бюджету 359,5 мільйонів гривень, податку на прибуток 138,9 мільйонів гривень, акцизного податку 31,1 мільйонів гривень. Податок на доходи фізичних осіб, що зараховується до державного бюджету, плюс 193,5 мільйонів гривень. Рік, що минає, став рекордним
плані надходжень податку на додану вартість по нашій області. До бюджету вже залучено понад 1 мільярд гривень ПДВ, що на 344,9 мільйонів більше, ніж у 2015 році. Середньомісячний збір по податку на додану вартість склав 91,2 мільйони, що на 30,1 мільйонів гривень більше минулоріч. Що стосується місцевого бюджету, то очікується залучити у 2016 році 3,1 мільярд гривень, що на 48,3% більше, ніж у 2015 році, в сумарному вигляді це складає плюс 1 мільярд гривень. Тобто можна сказати, що наша місцева казна отримала загалом 1 мільярд гривень додатково від доведених індикативних показників, тобто кошти, які могли йти на соціально-економічний розвиток нашого краю. Необхідно також зазначити позитивну динаміку у рості збільшенні кількості суб'єктів підприємницької діяльності, що також, можна сказати, є одним з факторів позитивних, тому що суб'єкти підприємницької діяльності реєструються нові, розвиваються. І якщо сказати, з початку року кількість суб'єктів господарювання збільшилася на 2798 одиниць. Шановні прикарпатці, вітаю вас з наступаючими новорічними святами та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був нелегким як для нас, фіскальної служби, так і для вас, підприємців. Але він запам'ятався нам як початок докорінного реформування податкової системи та динамічних перетворень фіскальної служби. Можна з впевненістю сказати, що всі зміни позитивно відбилися на наповненні бюджетів всіх рівнів, заклали підґрунтя для поступової стабілізації економіки, розвитку нашого бізнесу. Найближчим часом буде впроваджено наступний етап податкової реформи. Сподіваюся, що останні зміни до Податкового кодексу позитивно вплинуть на стабільність і подальший розвиток бізнесу. Вірю, що в нашій області кількість сумлінних платників податків лише зростатиме. У свою чергу, ми працюватимемо над створенням рівних конкурентних умов для ведення бізнесу в нашій області, покращення послуг для усіх платників податків та продовження боротьби з тіньовою економікою. Також я запрошую всіх підприємств рухатися з нами в напрямку створення умов для ведення бізнесу за європейськими стандартами, підвищення інвестиційної привабливості Прикарпаття. Тож бажаю вам у новому році всім міцного здоров'я, фізичних та моральних сил для руху тільки вперед, успіхів у вашій діяльності, родинного затишку, миру та злагоди. В процесі реформування перебуває і українська митниця. Про підсумки надходжень та основні структурні зміни на митниці Прикарпаття розповів виконуючий обов'язки начальника Івано-Франківської митниці. За 2016 рік до Державного бюджету України Франківську митницю вдалося мобілізувати 1 мільярд 750 мільйонів гривень. Це на 7% більше, ніж у 2015 році. Це понад 115 мільйонів гривень в плюсі. А якщо говорити про приведені умови, то ріст становить 30%, понад 400 мільйонів гривень більше, ніж в 2015 році. Слід зазначити, що таких результатів вдалося досягти, незважаючи на те, що відбулося скорочення штатної чисельності митниці, разом з тим відбулася активізація імпортних операцій. Якщо говорити за в цілому за рік, то об'єм експортних операцій в 2016 році залишився без змін і становить 404 мільйони доларів США. Імпортні операції зросли на 31% і становлять 388 мільйонів доларів США. На даний час в Івано-Франківській митниці на обліку перебувають понад 2200 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, при цьому 350 з них стали на облік впродовж цього року. Користуючись нагодою, хочу привітати вас, всіх глядачів, всіх жителів Прикарпаття з прийдешнім Новим роком, з різдвяними святами, побажати вам в першу чергу мира, злагоди, тепла, здоров'я вам і вашим родинам і всіх-всіх-всіх гараздів.
переконаний, що наступний рік буде роком здійснення всіх ваших найзаповітніших бажань. Вам цього бажаю. Всього-всього вам найкраще. Налагодження співпраці з громадськими організаціями, які захищають інтереси платників податків – одне з основних завдань, які ставлять перед собою фіскальні органи України. Територіальне відділення Асоціації платників податків в Україні в Івано-Франківській області активно співпрацює з фіскальними органами Прикарпаття. На спільних зустрічах обговорюють найактуальніші питання і наболілі проблеми. Наша громадська рада об'єднала в себе більше 40 інститутів громадянського суспільства, які активно приймали участь в роботі громадської ради. Всі засідання проходили активно. Ті комісії, які були створені в громадській раді, вони виносили певні питання на президію, президія формувала порядок денний, і ми обговорили ці питання, виносили певні рішення і інформували Головне управління Державної фіскальної служби для реагування як громадськості про ті чи інші питання. Хотів би сказати, що активність громадян у нас надзвичайно активна в Івано-Франківській області, що і дає певну надію на те, що вже в подальшому ніколи у нас не відбудеться якихось моментів узурпації влади у тій чи іншій формі. Нам вдалося створити таку ауру людей, які ауру однодумців, які змогли ініціювати законодавчі ініціативи через наших представників в Києві, через народних депутатів, які входять в позафракційну групу за справедливі податки, їх там 24 народних депутати. Нам вдалося зробити, я вважаю, що добру справу, зменшити рентні платежі на природній газ. Оскільки вони сягали 45%, стало 29%. Це значною мірою покращило умови тим підприємствам, які займаються видобутком природного газу. Шановні краяни, хотів би вас, перш за все, привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, з святами, які будуть тягнутися до 20 січня. Це є прекрасна пора для всіх людей, для всіх християн, які святкують такі свята. Новий рік завжди це є нові сподівання, нові бачення, нові побажання один одному. Тож, бажаю вам всіх успіхів, здоров'я, любові, шани від друзів і надії, великої надії, що буде добре в нашій державі. З вами була програма «Податковий вісник». Я вже багато років бажаю всім в своїх програмах суттєвого підвищення рівня життя в Україні, більших прибутків і менших податків, утвердження законності і правопорядку. Кажуть, якщо багато разів повторювати і вірити, то все одно бажання здійснюються. Отож і на цей раз бажаю нам всім кращого і набагато заможнішого життя в рідній Україні. До зустрічі!